Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, 28 серпня 2022 року. І в Україні уже 186-й день великої кривавої війни, яку російський агресор розв'язав супроти українського народу і нашої вільної держави. Знову продовж вчорашнього дня, сьогоднішньої ночі, Україна здригалася від обстрілів, від російських ракет, від російських бомб. Відповідно до ранішніх вісток, ворог намагався атакувати, особливо на Донбасі, на Донеччині, позиції українських військ в трьох напрямках – на Слов'янськ, на Бахмут, на Авдіївку, але отримав потужну відсіч. Невпинно ворог обстрілює мирні міста і села там, де може засягнути своєю вбивчою військовою силою. Прикро, і ми молимося за нашу Дніпропетровщину і Запорізьку область. Місто Нікополь стало епіцентром тяжких обстрілів. Мені розповідають, що саме вночі ворог найбільше обстрілює це місто на Дніпропетровщині. І подумаємо, люди щоночі намагаються в автах виїжджати з міста і ночують в полі. Саме для того, щоб врятувати життя своє і своїх дітей. А на день знову повертаються додому і йдуть до праці. Здригалася наша Сумщина, наша Харківщина, наша Миколаївщина. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, ми разом з вами не просто вже віримо в перемогу, ми знаємо, що вона ось наступає. Ми вже сьогодні думаємо про те, якою Україна, наша батьківщина, наш народ буде після перемоги. І тому ми з вами намагаємося мандрувати дорогами господарської мудрості. Тої мудрості, де нашим провідником є праведний митрополит Андрій Шептицький. І ось третя порада, третя засада для того, щоб будувати успішну економіку, щоб бути добрим господарем. Вона каже наступне. Особливо в господарській діяльності дотримуйтеся законів етики та духовності. І ніколи не робіть іншим тим те, чого не бажаєте, щоб інші робили вам. Часом панує така хибна думка, що економіка, торгівля – це є бій без правил. Хто кого краще обдурить, той більше заробить. Але властиво, ми вже бачили в попередніх роздумах, що це є цілком хибна дорога. Дорога, яка веде до руйнації, до хаосу, а не до добробуту. І тут в тих духовних, моральних правилах слід чітко розрізняти мету від засобу. Бо гріш – це є тільки засіб, це не є мета. Засіб для того, щоб осягнути щось більше, щось важливіше, щось краще. Ціллю господарської економічної діяльності людини має бути збереження дару життя, гармонія з іншими людьми, гармонія зі собою і з Богом. А кошти, гроші – це є тільки інструмент для осягнення цієї цілі. Коли хтось собі ставить за мету здобути чим побільше грошей коштом людського життя, той ніколи не зможе з тих грошей користати. І навіть отримавши їх, ніколи ними не задовільниться. Буде завжди нещасливий. Йому завжди буде мало. А гроші перетворяться на
тирана, на ідола, який пожирає свою жертву. Тому давайте дбати один про одного, навіть у наших економічних стосунках. Давайте шанувати гідність іншої особи навіть тоді, коли ми будуємо з неї господарські відносини. Якщо в сучасному світі людське життя буде коштувати менше за гроші чи достаток, то таке людство чекає катастрофа і загибель. Часом, властиво, це є причиною соціальної нерівності, а відтак протистоянь і воїн між людьми, між народами. Це є загроза миру і спокою в сучасному світі. Сьогодні ми в Україні святкуємо велике свято. Свято Успення Пресвятої Богородиці. Свято, яке випадає в неділю. І це є дуже символічно, тому що розкриває глибокий зміст і святкування неділі, і свята Успення. Кожна неділя – це є святкування Пасхи Господньої. Це є пасхальний день, бо кожної неділі ми славимо Воскреслого Христа. Так само і Успення Пресвятої Богородиці. Це є Богородична Пасха. Коли ми святкуємо перехід Мати Божої від життя до життя, від землі до небес. І сьогодні їй в руки ми вручаємо наше з вами особисте життя. Життя нашого народу, нашої батьківщини. Тому що сьогодні ми співаємо їй, бо від смерті ізбавляєш душі наші. Ми молимося, Богородице, рятуй твоїх дітей. Рятуй від смерті, дочасної і вічної, дітей України. Боже, благослови українське військо, яке сьогодні захищає від смерті мирний народ. Боже, благослови усіх тих, які терплять, усіх тих, які плачуть, оплакуючи смерть, вбивство своїх рідних і близьких. Мати Божа, ти, яка сьогодні восходиш від землі до небес, молися за Україну і рятуй нас від цього несправедливого російського агресора. Ти, яка сьогодні входиш в обійми твого сина, там, де панує мир, радість і вічне блаженство, пошли Україні за твоїми молитвами від твого Господа і Сина мир і божественну благодать. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!